Добрий вечір. 21 на годиннику. Ефір телеканалу «Київ» продовжує випуск СТН. З вами Марія Бутко. Далі поговоримо про такі події. Україна вшановує учасників бойових дій на територіях інших держав. 27 років тому вивели радянські війська з Афганістану. Несумлінний забудовник вирішив зекономити на оплаті комунпослуг і несанкціоновано врізався до шкільної каналізації. Мешканці вулиці Баренбойма врешті отримують тепло. Нову котельню обіцяють запустити вже до кінця тижня. Онкохворим дітям доводиться боротися не лише з важкою недугою, а й з заскорузлою системою медзабезпечення. Резолюцію про недовіру урядові Верховна Рада може розглянути вже у вівторок, коли заслухає звіт Кабміну. Про це після Погоджувальної ради з головами фракцій та комітетів повідомив спікер парламенту Володимир Гройсман. Які ж законопроекти стоять першими та пріоритетними на порядку денному, знають наші журналісти. Насичений та непростий. Такий прогноз спікер парламенту дає новому пленарному тижню, на якому і має вирішитись доля українського уряду. Люди не відчувають швидких якісних реформ, змін в власному житті. І це викликає певну недовіру до органів влади, зокрема і до уряду. Тому мені би дуже хотілося, щоб під час розгляду звіту уряду, під час обговорення, ми дуже адекватно сприймали реальність. Нардепи наголошують, звіт Кабінету міністрів, який слухатимуть у вівторок, не без зауважень. На жаль, він звітується лише за три, подекуди навіть за два квартали поточного року. Наша фракція схиляється до того, що це не відповідає дійсності. У самопомочі публічного звітування чекати не стали, а ініціювали власний проект постанови про висловлення недовіри уряду. Їх підтримують Батьківщина та опозиціонери. Не тільки відставка повинна бути, а розслідування діяльності уряду. Економічні, розслідування діяльності уряду в галузі економіки, війни. Наша фракція чітко і ясно заявляє, що ми, по-перше, готові підписати в повному складі постанову про звільнення уряду, а по-друге, в повному складі фракція буде голосувати. Якщо до нас потрапить підписний лист, ми підпишемось, незважаючи на те, що це там правляча коаліція, неправляча. Таку постанову пообіцяла підтримати радикальна партія. Вже встигли поставити підписи під документом і деякі парламентарі із блоку Петра Порошенка. Водночас Народний фронт категорично проти. Кажуть, програма дій уряду є саме тією дорожньою картою, яка повинна стати основою для змін до коаліційної угоди. Відставка уряду – це не розв'язок ситуації, а стрибок у прірву гострої загальнодержавної кризи і суспільного неспокою. Пора відверто говорити, що це проросійський план. Слідом за відставкою достроковий парламентський, будь і достроковий президентський вибір. Володимир Гройсман роз'яснює, проект постанови про недовіру уряду винесуть на розгляд парламенту. Щойно він назбирає 150 підписів та буде опрацьований у профільному комітеті. Це межпленарне засідання у вівторок розпочнуть з не менш важливого питання – ухвалення законопроєктів так званого безвізового пакету. Три закони, які подані президентом, плюс один закон, який виправляє те, що було зроблено під час голосування за бюджет з точки зору електронної декларації. Це рішення, оскільки розумію, буде розглядатися з 19 числа. В Брюсселі. Це означає, що саме завтра нам потрібно ухвалити це рішення. Олександра Раздорожна, Юрій Росахай, телеканал «Київ». Заступник генпрокурора Віталій Касько оприлюднив рапорт на звільнення. Документ підписаний сьогоднішнім числом. Касько пояснив, що причина звільнення – останній перерозподіл обов'язків у ГПУ. За його словами, Віктор Шокін забрав у нього всі функції і інструменти, щоб вести і контролювати справи, серед них і справи так званих «діамантових прокурорів». Нинішнє керівництво прокуратури остаточно перетворило її в орган, де панує корупція і кругова порука. А будь-які спроби змінити цей стан речей всередині прокуратури відразу і показово переслідуються. Тут працює не право і закон, а свавілля і беззаконня. А ключові позиції в Генеральній прокуратурі з кожним днем обіймає все більше вихованців і послідовників сумновідомого Пшонки. За ширмою нібито формально реформованого органу ховається все те ж політичне опікунство, прямий і тотальний тиск на слідчих і прокурорів, умисна професійна деградація, бездіяльність і безкарність. І до подій на Сході. Проросійські бандформування не припиняють обстрілювати опорні пункти українських військових. Спочатку доби терористи 29 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. За повідомленням штабу, ворог збільшує кількість мінометних обстрілів. Неподалік Комінтернового бойовики вели прицільний вогонь по наших позиціях з великокаліберних мінометів. Також мінометному обстрілу піддалися українські укріплення в Гнутовому, Красногорівці та Зайцевому.
З гранатометів та великокаліберних кулеметів окупанти відкривали вогонь по наших опорних пунктах Миколаївці, Новгородському, Пісках та Мар'їнці. Неспокійно було і в Авдіївці, де ворог обстрілював українські позиції зі стрілецької зброї. СБУ у результаті спецоперації виявила у Києві 4 схованки зі зброєю одного з незаконних воєнізованих формувань. Під час обшуків вилучили гранатометр ПГ-26, 12 пістолетів-кулеметів «Скорпіон», пістолети ТТ і «Макарова», 6 автоматів «Калашникова», 10 підствольних гранатометів з гранатами до них, гранати із запалами, велику кількість набоїв та тротили, де ці повідомлені СБУ. Крім того, виявлено понад 100 кілограмів бурштину та майже кілограм наркотиків рослинного і синтетичного походження. Обшуки тривають, встановлюють канали надходження зброї до столиці. Сьогодні Україна вшанувала учасників бойових дій на територіях інших держав. У 27-му річницю виведення радянських військ із Афганістану президент України вручив воїнам-афганцям державні нагороди. Він зазначив, що тоді вони гідно виконали свій обов'язок, проявили мужність і толерантність, а також заклали ті бойові традиції, які знадобилися нині. Ветерани афганської війни першими, не чекаючи повісток, добровольцями пішли боронити батьківщину від російської агресії та імперських намірів Путіна. Якби ми рішуче не порвали з Росії в 91-му році, хіба сьогодні наші діти не мусили б виконувати так званий інтернаціональний обов'язок в Сирії та в інших країнах Близького Сходу? Чи десь ще? Бо нема на карті світу такої точки, яка була би недосяжна для хворобливих геополітичних російських амбіцій. Імперська манія величі – дуже небезпечний діагноз. Хворіють на неї одні, а лікування платять інші. Причому платять своїми життями. І саме тому зараз весь світ з Україною. У відповідь на дії Росії Україна призупинила транзитний рух російських вантажівок своєю територією. В уряді заявили, Росія порушила правила і процедури СОТ та двосторонньої міжурядової угоди щодо автомобільних перевезень. І в односторонньому порядку зупинила рух українських вантажівок своєю територією. За даними Ространснагляду, станом на сьогодні на території Росії затримано 152 фури, які належать українським перевізникам. Україна щойно звернулась нотою до Російської Федерації з вимогою невідкладно пояснити, чому це сталося і на підставі чого Росія прийняла таке рішення. До того моменту, доки Росія не дасть чітку відповідь і це питання не буде врегульовано, тимчасові транзитні дозволи, які були видані російським вантажівкам, є призупиненими. Близько 4 тисяч поліцейських охоронятимуть порядок у Києві під час заходів, присвячених річниці Майдану. Також на бойове чергування заступлять 5 груп вибухотехніків. Усі наряди посилять кінологічною службою. Поблизу місць проведення масових заходів будуть розміщені фільтраційні кордони. Також поліцейські перевірятимуть вміст сумок та рюкзаків, аби не допустити до акції осіб з небезпечними предметами, зокрема зі зброєю та боєприпасами. Прошу ответственно с пониманием отнестись к вопросу обеспечения безопасности. Нами будут усилены меры безопасности, будут осуществляться превентивные заходы, проверки людей, будут задерживаться и изыматься вещи, которые могут представлять опасность для скопления граждан. Полиция будет жестко пресекать все провокационные моменты и выполнять возложенные на нее обязанности. В случае угрозы жизни других людей, в том числе и мирных демонстрантов, полиция будет реагировать в рамках закона. Сьогодні на вулиці Драйзера працівники Київводоканалу ліквідували незаконну врізку у каналізаційну мережу школи. Скористатися системою мав намір несумлінний забудовник, що зводить поряд багатоповерховий житловий комплекс. Перед початком будівництва у Київводоканалі розробили технічні умови, за якими всі стоки комплексу повинні були надходити до колекторної системи сусідньої вулиці Бальзака. Після цього мали узгодити проєктну документацію, та до неї справа не дійшла. Якщо б несанкціонованої врізки не помітили, наслідки могли би бути катастрофічними. Це багатоповерхові будинки. Сіть школи не розраховано для прийняття такого кількості каналізаційних стоків. Може бути
засор сети, выливание на территории учебного заведения, что приведет к антисанитарии. По техническим условиям, которые были взяты у Патакаки водоканал, врезка канализационная от данного объекта должна была быть произведена на улице Бальзака. Вранці під стінами КМДА люди вимагали тепла для своїх помешкань. Мешканці будинків, що на вулиці Баренбойма, втомились чекати, коли нарешті свою роботу розпочне нова побудована містом котельня. З чим пов'язані затримки та коли помешкання забезпечать теплом, знає Вадим Ярошенко. Через величезні борги балансоутримувача у мешканців будинків на вулиці Баренбойма торік почали відключати всі комунальні послуги. Щоб зарадити проблемі, місто допомогло людям укласти з монополістами прямі договори. Тим часом стару котельню визнали технічно неспроможною до використання, і міська влада вирішила побудувати для мешканців нову. Підготовка до опалювального сезону справді почалася ще влітку. І на нашому районі також проведено величезну роботу, я не можу це заперечувати. Спасибо Киевской міської адміністрації. Ми все-таки получили, проголосували депутати за виділення денег. Котельня построена, но, увы, к сожалению, вот на сегодняшний день, на 15 февраля, она так и не введена в эксплуатацию. И цілу зиму люди змушені були зігріватись будь-якими можливими способами. Зимой мы отапливаем квартиры с помощью света и с помощью газа даже некоторые люди отапливают. Это, в свою очередь, создает, конечно, большую опасность. Трансформатор не выдерживает, и люди просто, некуда деваясь, включают конфорки, включают духовки. У КМДА пояснюють, за кілька днів владнають усі формальності, аби люди не переплачували за газ. І тоді в будинки подадуть тепло. Зараз іде укладання договорів на постачання газу за вартістю як для населення, щоб зменшити платіжки людям. І до кінця тижня ця нова котельня буде введена в експлуатацію. Була технічна процедура після закінчення будівництва та введення їх в експлуатацію і подачі тепла. Втім, залишається невирішеною ще одна проблема. Будинки, в яких десятиліттями мешкають люди, нині не мають статусу житлових. Ми вважаємо, що вони жили, вони являються жилими, там живуть люди. І ми хочемо вирішити питання з дальнішої легалізації проживання людей там, зі зміною статусу цих домів. Однак у КМДА пояснюють, оскільки будинки перебувають в санітарно-захисній зоні, повернути помешканням статус житлових неможливо. Варіант лише один. Люди там живуть, буде тимчасове проживання до тих пір, поки не буде розроблений детальний план території і не буде прийнято рішення про будівництво житлових будинків, куди можна буде відселити людей. Вадим Ярошенко, Дмитро Кокотов, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ». За інформацією Київської міської СЕС, за минулий тиждень у столиці зареєстровано близько 22,5 тисяч хворих на грип та ГРВІ. Це майже на 30% нижче епідемічного порогу. А протягом минулої доби зареєстровано 448 хворих. До стаціонарів потрапили 72 людей, з них 14 хворих саме на грип. Загалом у лікарнях з ГРВІ та грипом перебуває 746 пацієнтів. У 130 з них розвинулася пневмонія. 38 хворих перебувають у реанімації. Україні спочатку під сезону, за даними МОЗ, від ускладнень грипу померли 286 українців. У Києві кількість жертв сягнула 52 осіб. Сьогодні Міжнародний день онкохворої дитини. В Україні на дитячу онкологію цьогоріч держава знайшла 353 мільйони гривень. Це близько 60% від потреби. Кошти передусім витратять на медичні препарати, надходження яких очікують вже до кінця місяця. Яка ситуація нині? Далі у сюжеті. Хвороба восьмирічну Каріну заскочила зненацька. Мати дівчинки й досі не може збагнути, як опинилися в онкології. В початку минулого року у дитини нарушилась координація рухів. Так як вона у нас займається танцями з трьох років, тому це було аномально. Пухлину в мозку довелось терміново прооперувати майже півроку тому. Попереду чергова хіміотерапія. Але дівчинка не занепадає духом. Подумки вона вдома. Мені подобається тут, але подружки чекають мене, тому я хочу швидше повернутися до них. Вони мені дзвонять, всі дуже хвилюються за мене, спрашують, коли я приїду. Боротися з тяжкою недугою випало і цьому трирічному хлопчику. Через злоякісну пухлину нирки Максимкові тепер доводиться миритися з нестерпними для вертка стінами палати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Просто супер!
Визуально увидели с мужем, что у нас на животике вот немножко животик непропорциональный, правая сторона была выпирала. Обратились к педиатру, сделали УЗИ, сделали КТ и приступили к химиотерапии. Таких онкохворих діток тільки в Національному інституті раку щороку з'являється понад 300. Загалом по Україні їх близько 1200. Втім, статистика одужень, переконують медики, наближається до європейської. Усе завдяки сучасним методикам і обладнанню. З медикаментами, кажуть лікарі, справляється держава. Непокриті потреби переважно лягають на плечі благодійників та волонтерів. Тому лікування тяжкохворих дітей не переривається. В принципі, наша потреба от одного з нуля. Це медикаменти, які включені в номенклатуру для закупівлі, не включені. Це 31 мільйон гривень по сьогоднішнім цінам на рік. От. Але враховуючи залишки, які в нас створилися з неритмічності закупівель, в принципі, кричущого дефіциту немає. Аби на державних коштах не наживались нечесні на руку чиновники, в міністерстві змінили систему закупівель. Всі закупівлі, які стосуються препаратів онкології, в першу чергу дитячої онкології, були передані міжнародним організаціям, тобто Міністерство охорони здоров'я вперше за всю незалежну Україну не проводить самостійно закупівель з даного виду препаратів і очікує вже закуплені препарати до кінця лютого. Утім, впевненості в тому, що вже за два тижні в дитячих онковідділеннях будуть усі з 133 позицій необхідних ліків, немає. Це буде 3-4-5 номінувань, котрі будуть забезпечені, наприклад, там на півроку, а в деяких відділеннях рік. Тендера і міжнародним організаціям, щоб ви розуміли, реально гроші перерахували тільки на початку грудня. Хоча відповідний закон, зауважують нардепи, ухвалили ще торік у квітні. Тим часом з держбюджету цьогоріч на дитячу онкологію виділено 353 мільйони гривень, а це лише 61% від потреби. Наталія Біловол, Артур Коноваленко, телеканал Київ. Нещодавно у Києві тренера однієї з дитячих футбольних команд запідозрили у розпусних діях стосовно неповнолітнього. Нині Київська місцева прокуратура номер 2 проводить досудове розслідування справи. Що стало підставою для інкримінування злочину чоловікові, як батькам вберегти своїх дітей від подібних засіхань у сюжеті? Підозру у розбещенні малолітнього прокуратура висунула після скарги батьків 11-річного хлопчика. За матеріалами досудового слідства, злочин стався під час виїзду футбольної команди на змагання до Львова наприкінці минулого року. Малолітній потерпілий одразу ж після вчинення цих дій написав смс-повідомлення своїй матері. Батько цієї особи приїхав до міста Львова, забрав хлопця і буквально через день-два мама звернулася в органи поліції, написала заяву про те, що з її сином трапилося отаке. 4 лютого прокуратура оголосила тренеру про підозру і подала клопотання про взяття його під варту, аби ізолювати від суспільства на час розслідування. Однак суд задовольнив клопотання лише частково. Суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. І так само зобов'язав слідчого вилучити в підозрюваного документи, які дають право виїзду особи за кордон. Тим не менше, ми вважаємо, що запобіжний захід у вигляді домашнього арешту не зможе забезпечити виконання тих ризиків, які передбачені Кримінально-процесуальним кодексом. І на сьогоднішній день ми готуємо проект апеляційної скарги. Під час досудового слідства виявилися інші факти розбещення малолітніх цим же тренером, кажуть у прокуратурі. Якщо злочин буде доведено, то його можуть ув'язнити від 5 до 8 років і позбавити права займатися педагогічною діяльністю. Лише ізолювавши людей, схильних до педофілії, можна убезпечити дітей від посягань, переконує професор сексопатології. Бо самостійно перебороти свої сексуальні потяги їм не під силу. У нього є такий потяг до незрілих сексуальних об'єктів. До дівчаток чи до хлопчиків, залежно від сексуальної орієнтації. Тому він один раз задовольнився, але через тиждень, два, там, місяць у нього знову виникає бажання і з'являється нагода така, і він обов'язково продовжує. А от за зовнішніми ознаками таку людину розпізнати практично неможливо. Вона вважається психічно здоровою. Особливих якихось ознак немає. Любов до дітей – це ознака, але це всіх педагогів можна, якраз і якісних педагогів, можна підозрювати в тому, що вони це роблять не від любові до дітей, а умисно для того, щоб потім її використати, ту любов, і скористатись ситуацією. Уберегти своїх дітей від посягань можна, якщо навчити їх торкатися комусь до частин тіла під білизною – заборонено. Попереджати, доторкатись до того повинні бути тільки рідні люди, лікар, там, наприклад,
Але разом з тим, дійсно, якщо тренер підказує, як виконати вправу і при цьому береться за руки, за ноги, там, за фігуру, то це теж природне. В цьому випадку вирішальну роль відіграє довіра дітей до батьків, щоб вони могли поділитися з ними навіть підозрою на незвичні дії чужих дорослих. І це завдання із найважчих, переконує фахівець. Світлана Жайворонок, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». У всесвітній мережі з'явилася електронна мапа столичних зелених зон. Голосіївські та Мар'їнські парки, вікові каштани біля Києво-Печерської лаври, липа Петра Могили поруч з Десятинною церквою та багато інших пам'ятних місць. На мапу нанесли всі зелені зони, які охороняє держава. Зараз на карті 30 об'єктів. Згодом її вдосконалять та доповнять новими пам'ятками садово-паркового мистецтва столиці. У «Київзеленбуді» сподіваються, що віртуальна мапа стане у пригоді відпочивальникам. Мы хотим, чтобы наши активные горожане, волонтеры предоставляли по их желанию фотографии соответствующих мест, обращались с инициативами, мы будем рассматривать и вносить соответствующие предложения в данную карту. В данной карте мы хотим, чтобы были отмечены все объекты, памятники культуры зеленого хозяйства, парки, скверы, все, что может быть интересно туристам, киевлянам, гостям города. Одразу після випуску СТН ефір телеканалу «Київ» продовжить Ірина Главацька та програма «Столиця». Ірино, вітаю тебе ще раз. Хто завітає до студії підсумкової столиці та про що піде мова? Добрий вечір, колего, ще раз. На підсумкову столицю сьогодні завітає Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації. І з ним поговоримо про звіт уряду, долю коаліції, ймовірність дострокових парламентських виборів, відставку заступника генерального прокурора Віталія Каська та багато іншого. Готуйте свої запитання, поставити їх можна буде від першої хвилини ефіру. Колего. Дякую, Ірино. Це поки що вся інформація на цю годину. Ми з вами побачимося вже о 23-й та підіб'ємо остаточні підсумки цього дня. А поки зустрічайте Євгенію Золотоверху, яка поділиться новинами зі світу спорту. В ефірі «Спорт» моє вітання. Команда британського боксера Тайсона Ф'юрі розглядає можливість заплатити українському боксеру Володимирові Кличку штраф і уникнути матчу реваншу. Така опція була передбачена контрактом на бій Кличко-Ф'юрі. Ціна питання – 10 мільйонів євро. У команді Ф'юрі не впевнені, що матч-реванш складеться для британця успішно, хоча у разі перемоги він може принести Ф'юрі 70 мільйонів євро прибутку. Рішення про проведення матчу реваншу або ж виплату відкупних має бути прийнято найближчого тижня, оскільки для повноцінної підготовки і рекламної кампанії потрібно щонайменше 2 місяці. А в черговому спарингу на тренувальних зборах в Іспанії футболісти київського «Динамо» зіграли в нічию 1-1 з болгарським «Літексом». Матч проходив за сильного бокового вітру. Сергій Ребров зі старту випустив бойовий склад. На 20-й хвилині Ярмоленко вдало виконав кутовий, Сидорчук чітко розібрався в воротарському майданчику болгар. Доволі швидко «Літекс» відновив рівновагу. Суперник відштовхнув від м'яча Гармаша, який відпасовував шкіряного Рудьку, і рахунок став нічийним. По перерві Ребров замінив усіх польових гравців. «Динамо» продовжувало атакувати, але забити більше білосинім не вдалося. Останній спаринг на іспанських зборах динамівці зіграють 17 лютого з норвезьким «Стремгоцетом». А вже 24-го на Олімпійському перший матч однієї 8-ї Ліги чемпіонів з «Манчестер-Сіті». У піднесеному настрої повернулася з Естонії збірна України з художньої гімнастики. Дівчата привезли звідти піднесений настрій і сонячну погоду. На перших в сезоні серйозних стартах, де також основним складом виступала збірна Білорусі, лише дорослі гравці здобули 8 медалей, 5 золотих в активі Ганни Різадінової, в яких одна в багатоборстві. У Вікторії Мазур 2 срібла і 1 бронза. У групових вправах українки також виграли багатоборство, золото і срібло в окремих видах. Лідерка збірної Ганна Різадінова презентувала нову програму у 3 видах – м'ячі, обручі і стрічці. Відпочиватимуть дівчата недовго, адже цього вікенду в Ужгороді відбудеться чемпіонат України. Пробують зараз програму, обкатують, тому що Ані взагалі 4 види було нових, але ми то один
меняем, потом меняем это. Ну вот сейчас вот как-то так остановились, три новеньких остановились. Такой программы у меня еще не было сложной. Вот. Очень много работаем в зале, отрабатываем ее. Самое главное, наверное, это было увидеть, понравится ли судьям, зрителям, окружающим, сидящим в зале, упражнение или нет. Ну, в принципе, с первых аккордов уже зрители начинали поддерживать. Это было безумно приятно, то есть публика настолько тепло принимала. Є історичне золото. Христина Дмитрук здобула перше в історії України золото зимових юнацьких олімпійських ігор. Українська біатлоністка стала найкращою у гонці переслідування. Знаково, що саме у Лілехамері 22 роки тому було здобуто перші в історії незалежної України нагороди дорослих олімпіад. А чоловіча та жіноча збірні України з фехтування на шпагах достроково гарантували собі ліцензію на Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро. Напередодні на етапі Кубка світу у Ванкувері чоловіча збірна виграла бронзову нагороду, і вони посідають друге місце світового рейтингу. А от жіноча команда Яна Шемякіна, Олена Кривицька, Анфіса Почкалова та Ксенія Пантілєєва посіли четверте місце на Кубку світу у Буенос-Айресі, що дозволило їм піднятися у рейтингу на сьоме місце і гарантувати путівку у Ріо. Ну, а, на жаль, збірна України з хокею втратила шанс виступити на зимових Олімпійських іграх 2018 року. У вирішальному матчі першого кваліфікаційного турніру підопічні Олександра Савицького поступилися господарям змагань японця. Статистика китків по воротах свідчить, що у цьому компоненті українці переважали своїх суперників – 33-30. Але у завершальному періоді, коли і закинули усі три шайби, японці були активнішими – 14-11. Вже після того, як Такахі та Обара розписалися у воротах Едуарда Захарченка, Юрій Петранговський закинув шайбу престижу. На той момент до кінця матчу ще залишалося зіграти 5 з половиною хвилин, але відзначитися вдруге українцям не судилося – 1-2. Групу Джею Сапоро виграють японці, які продовжать боротьбу за олімпійську путівку у вересні. Забили бы мы первым, могла бы быть игра по-другому, конечно. Где-то элемент невезения, где-то, может, надо было более понаглее. Ну, как случилось, так сказать. Хотелось бы просто еще добавить, что хотелось извиниться перед всеми, кто нас верил. Просто действительно обидно, старались все, как могли. Ну, а наразі це все. До зустрічі.